Ефір АТР триває. Я Катерина Вишневська. І найближчу годину ми говоритимемо наживо про найцікавіші та найактуальніші події в Україні та світі. Разом з нами найкращі експерти. Тож робіть АТР гучніше, бо нам є про що розповісти. Зеленський призначив нового секретаря РНБО. Що за людина? В Раду внесли подання на призначення нових членів ЦВК. Нормандська четвірка визначилась. Зустрінуться в Парижі. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами до 21-ї години задля обговорення найактуальніших тем. Я вітаю наших гостей. Ігор Лапін, народний депутат України 7-го скликання, 8-го скликання, та Ігор Шевченко, екс-міністр екології. Доброго вечора. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков закликав нардепів утриматися від задоволення фізіологічних потреб у сесійній залі. Давайте послухаємо, як це було. Шановні колеги, до мене звернулись народні депутати з наступним проханням. Перше, зал Верховної Ради – це не їдальня, це не місце для куріння. Так само Айкос. Я не бачив в залі табличок Айкос Френдлі. Так само я звертаюсь до всіх, що в залі Верховної Ради не треба задовольняти будь-які інші фізіологічні потреби. Дуже дякую і сподіваюсь на розуміння та конструктивну роботу нашої Ради. Пане Ігорю, ви були народним депутатом України. От чи часто ви таке спостерігали в Раді і у сесійній залі? Ні, ну що, в нас там був один з Добкіних, теж кумедно себе поводив. Ну, спостерігав в основному це вже коли журналісти це показували, тому що, скажімо так, коли ти працюєш, тобто є купа документів, є якась відповідальність, є якась комунікація з вулицею, є комунікація... То може тому люди це роблять, тому що їм нема коли? Ну, їм або їм нема чим зайнятися, або вони ні на що не впливають, або вони просто-напросто прийшли, щоб дискредитувати парламентаризм як такий в державі Україна. Враховуючи останні тенденції, що ми поступово стаємо президентською республікою, то, можливо, скоро після таких дискредитацій взагалі відпаде необхідність обирати парламентарів. Пане Ігорю, ваша думка? Ну, мені здається, що їм просто дійсно там немає що робити. Да? Вони нудьгують, і їм треба чимось зайняти себе, свої руки там і так далі. І ви ж бачили, да? Телефон, потім туди, потім сюди, хтось там ходить їсть, там судочки. А що це ви бачили? Ну, Ківа там чимось займався, потім там Дубінський ходив, їв судочком по сесійній залі. Ну, це, звичайно, це просто неприпустимо. Це принижує взагалі статус депутата, це принижує взагалі орган, як законодавчий, вищий законодавчий орган. Тому це не зовсім парламентарська поведінка. А це що це було? Це Сірі. Ну, бачимо, що, мабуть, турборежим дається в знаки народним депутатам України. Ну, на черзі у нас тема насправді важлива, дуже і серйозна, бо президент Зеленський вже знайшов заміну Олександру Данилюку на посаді секретаря РНБО. І давайте дивитися, хто це. Указ президента України номер 733 призначити Данілова Олексія М'ячеславовича секретарем Ради національної безпеки і оборони України. Пане Ігорю, як вам це призначення? Чи відома вам ця людина і на що ви від неї сподіваєтесь? Ну, скажімо так, я про цю людину знаю лише з мережі інтернету, тому говорити щось позитивне чи негативне. Біографія цієї людини з 14 по 19 рік взагалі закрита в тому контексті, що невідома нікому, чим він займався в період російської агресії, будучи, в принципі, луганчанином і так далі. Це один момент. Другий момент, все-таки, я думаю, що тут на сьогоднішній день ми знаходимося в періоді, рабовласницькому такому періоді, тому що саме в РНБО було намагається заганятися 28 мільярдів гривень. Це не є госпрозрахункова організація в тому контексті, що це не є розпорядник коштів, який може впливати на національну безпеку і оборону в контексті закупівель, в контексті тендерів і так далі. Їм не притаманні такі функції. Але цими грошима, цих 28 мільярдів, вибачте, це дуже ласий кусок. Да? Тому я думаю, що Данилюк, будучи досвідченим політиком, розуміючи ці небезпеки і що прийдеться щось підписувати, ніхто не дослуховується до тих тез, що не можна на організацію, в якій 50 чоловік в штаті,
виділяти 28 мільярдів без надання їм повноважень розпорядчого органу і так далі, те, що я вже говорив. Тому я думаю, це теж один із аспектів, що потрібна своя людина, от і все, Данилюк все-таки в цій категорії не сильно вписувався. Другий момент, я б хотів би наголосити на протистояння Данилюка і представника Коломойського пана Богдана. Тут теж треба розуміти. Ну і на самий останок, так що вже там не впадати в теорію заговорів, все-таки Данилюк це є представник команди Сороса. Давайте будемо говорити так. Можливо, це я сказав занадто прямолінійно, але десь так воно і є. А Сорос це зовсім не прихильники Трампа. Отже, і в цьому контексті також він звільнився, чи мав би бути звільнений. Тому от таких от декілька, скажімо так, проміжних пунктів, які призвели до цього. І, скажімо так, замінити на цій посаді було дуже багато потужних людей. Да? Тобто я там не буду починати з моменту створення цієї посади, да, до моменту останнього, да, коли там Турчинов очолював цю структуру і так далі. Я зрозуміла вашу. Але ця людина не звідки фактично. Сказати, що він потужний, не знаю. Я думаю, що це просто чистий виконавець, якому довіряє команда Зеленського. Пане Ігорю, а ви як до таких кадрових перестановок РНБО ставитеся? Мені дуже прикро, що одну з небагатьох людей, які розбираються в державному управлінні, в політиці, звільнили, це Олександр Данилюк. Я його давно знаю, коли я був в Кабінеті міністрів, він був представником президента в Кабінеті міністрів, тобто ми працювали також разом. Я його давно знаю ще, коли він приїхав з Лондону, його Єхануров запросив, коли був прем'єр-міністром, запросив до себе радником, потім він очолював Координаційну раду реформ. І так далі. Тобто це людина досвідчена. У них дуже мало в команді таких людей. І якщо вони звільняють... Втім, ця людина вже не очолює РНБО. Правильно, я просто кажу про те, що якщо вони звільнили його, то там взагалі залишилося, я не знаю, більше людей такого рівня, як Данилюк, скажімо, в їх команді. Тобто це переважно лояльні люди, з бізнесові друзі, якісь там ще друзі. От зараз пропоную подивитися, кого пропонуються на посади членів ЦВК, бо президент ніс сьогодні подання до Верховної Раді, і давайте подивимося список. За поданням президента про призначення на посади членів ЦВК від «Слуги народу» потрапляють 12 кандидатів: Оксана Боярчук, Олена Гатауліна, Віталій Грень, Олег Діденко, Андрій Євстігнєєв, Ірина Єфремова, Олександра Кармазь, Павло Любченко, Володимир Перепелюк, Віталій Плукар, Сергій Постівий, Юрій Фрицький. Від «Опозиційної платформи За життя» – двоє: Юрій Мірошниченко та Сергій Дубовик. За пропозицією «Голосу» лише один – Андрій Гевко. Також один кандидат від «Батьківщини» – Вікторія Глущенко. За пропозицією «Європейської солідарності» – Юрій Буглак. Отже, думки щодо цих пропозицій. Пане Лепін, розпочнемо з вас. Та які в мене думки? Я левову частину цих прізвищ не знаю, вони мені невідомі. Я тільки побачив декілька знайомих прізвищ, то, що ми говорили. А взагалі щодо зміни складу ЦВК? А взагалі я вважаю, що в нас за останній день, тобто керуються не чинним законодавством, а політичною доцільністю, підкріпленою соціологією. У нас Конституційний суд може завдяки соціології винести рішення щодо розпуску парламенту. Аналогічно будь-який суд може винести навіть про те, що і Трамп нелегітимний. Тобто в нас це відбувається. А те, що пану Зеленському потрібно переформатувати ЦВК, тому що давайте будемо не забувати, що в нас готують виборів на Донбасі, нас готують до виборів місцевих, нас готують до виборів за столицю, а це буде досить серйозна битва, потужна. Тому я вважаю, що, звичайно, лояльне ЦВК, яке би легітимізувало ті чи інші процеси, особливо, що стосується місцевих і ОРДЛО, тут якраз таки в той склад навряд чи би таке би легітимізував. Тому в цьому контексті я думаю, що це є процедура, яку Зеленський підминає під себе для того, щоб в подальшому, на моє глибоке переконання, проводити здачу інтересів України. А ви погоджуєтеся з тим, що заміна складу ЦВК була пов'язана з цими виборами, про які Звичайно. Змінювати ЦВК, в принципі, по закону не можна було. Вони обираються на певний період. Те саме, як з призначенням Богдана, те саме, як з іншими, з розпуском Ради, натягувалися з точки зору політичної доцільності, якісь там аргументи. Це раз. Друге, я дивлюсь на ці прізвища, жодного спеціаліста, юриста,
з досвідом. Я не знаю, як вони будуть працювати. Я знаю, що в минулому ЦВК там було дуже багато досвідчених юристів, яких я знаю довго. І то вони на перших порах, перший час дуже важко працювали. Може, в цьому є якийсь сенс? Сенс в тому, що просто лояльні, слухняні люди. Вони будуть робити те, що їм скажуть зверху. Хто там говорить зверху, я не знаю. Це перше. Але проблема в тому, що є ризик, що вони просто не впораються з організацією процесу виборів. Тому що це дуже складний процес. І якщо вони, а там дуже багато юридичних моментів. І якщо там немає спеціалістів, а я не побачив жодного, я з сфери юриспруденції, я знаю дуже багатьох. У всіх каденціях ЦВК були суперспеціалісти-юристи в першу чергу. І очолювали ЦВК, і були членами ЦВК. Да, були там і не спеціалісти, політичні призначенці, але завжди були спеціалісти. Тут я жодного не бачу. Я знаю єдиного, це Юрій Мірошниченка і Андрій Гевко, але ж вони не юристи, вони не мають досвіду, вони хороші, той же Андрій дуже хороша людина, там фахівець як то кажуть, гарна людина – це не в певних професія. сферах, там, в громадській діяльності він дуже багато всього робив, дуже чесний, хороший, порядний хлопець, але хороший хлопець – це не професія. Тому я не знаю, як вони будуть працювати. От сьогодні, до речі, президент Зеленський звернувся із поясненням планів влади на вирішення конфлікту на Донбасі. От зараз давайте послухаємо фрагмент цього відеозвернення. Давайте розберемось, що це за формула. Чи передбачає вона, що Україна визнає анексію Криму і відмовляється від Донбасу? Ні. Чи передбачає вона, що вибори на Донбасі пройдуть завтра і під дулом кулеметів? Ні. Ця формула каже лише одне – коли має запрацювати так званий закон про особливий статус Донбасу. А саме після проведення там місцевих виборів, які відбудуться за Конституцією України, законодавством України та після публікації звіту ОБСЄ про те, що вибори відбулись відповідно до міжнародних демократичних стандартів. Ну а що передбачають Мінські угоди у частині про особливий статус Донбасу? Давайте дивитися. Спочатку Верховна Рада має ухвалити закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областях. Це буде нова редакція. Потому на окупованому Донбасі призначають місцеві вибори. Їх треба провести за Конституцією України та спеціального закону України, що регулює проведення місцевих виборів у ОРДЛО. У день голосування о 20:00 за місцевим часом вступає в дію закон про особливий порядок самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Спершу закон діятиме на тимчасовій основі. Далі ОБСЄ має підтвердити, що вибори в ОРДЛО проведені чесно, без тиску та є такими, що відповідають міжнародним стандартам і українському законодавству. Після звіту ОБСЄ особливий порядок в окремих районах Донецької та Луганської областей діятиме на постійній основі. Звільнення від покарання та переслідування осіб, пов'язаних з подіями, що мали місце в окремих районах Донецької та Луганської областей, право на мовне самовизначення ОРДЛО, участь органів місцевого самоврядування в призначенні прокурорів і суддів, можливість для центральних органів влади укладати з органами місцевого самоврядування угоди щодо економічного, соціального та культурного розвитку окремих районів Донецької та Луганської областей. Держава надає підтримку соціально-економічного розвитку в ОРДЛО, сприяння з боку центральних органів влади транскордонному співробітництву окремих районів Донецької та Луганської областей із регіонами Росії, створення загонів народної міліції за рішенням місцевих рад з метою підтримання громадського порядку в ОРДЛО. Ну, ось такі пункти, зокрема, пропонуються. Ви погоджуєтеся з ними? Ну, дивіться, це вони тягнуть з того закону, який був прийнятий 16 вересня 2014 року. Це було... Це із Мінських угод, які були підписані. Мінські угоди були підписані 5 вересня 2014 року, а цей закон був прийнятий 16 вересня 2014 року
Верховною Радою України Ви голосували за цей закон? 7-го скликання. Я ж тоді депутатом, я там в окопах якраз тоді гасився. Розумієте? От. До речі, хочу наголосити, 86, це було закрите засідання Верховної Ради, і з них 86 голосів належить фракції Юлії Тимошенко. Тому що вона там тут недавно розказувала, що це не цей президент приймав закон, а минулий. Ні, не минулий президент. Верховна Рада приймає закон, а не президент. Ну, це в нас людина висококваліфікованого маніпулятивного складу розуму. І думаю, що цього ніхто не знає. 86 голосів б'юту було за цей закон 16 вересня 2014 року, 7-ме скликання Верховної Ради. Без цих голосів закону не було. Тому що риги були перепугані, вони навіть не появлялися в Верховній Раді. Якраз голоси набивалися тими, хто там ще були. Тому їдемо далі. Що стосується Мінських угод і цього всього. Мінські угоди хто підписував? Де вони зафіксовані в законодавстві України? Я не бачив. Підписував Кучма? Під час Іловайська, під час Хрещеватої, Луганського аеропорта і так далі. Вони підписувалися з перепугу, тому що танки русські вже колонами заходили на територію України. Хто такий Кучма для мене? Для мене, як для людини, як для громадянина України. Це колишній президент України. Які його повноваження в Мінських угодах? 0,0. Хтось каже, це представник президента. Перепрошую, 5 вересня він не був представником президента України Порошенка. Він отримав цю статус 8 вересня. 5 вересня підписавши Мінські угоди. Я дуже добре знаю історію. Тому, що стосується основних пунктів, вони це протягувати будуть 100%. Тому на сьогоднішній день створений, рух проти капітуляції. От, і я думаю, що земля буде під ними горіти, ми цього не дамо підписати. Ви пам'ятаєте події біля Верховної Ради, коли гранати взривалися? Що вони зараз роблять? Вони зараз колять суспільство. Але саме страшне в цій ситуації зовсім не те. Повірте мені, саме страшне – це підготовчі процеси, які відбуваються до цього процесу. Це відведення військ, залишення наших позицій, які ми вгризалися в ту донбаську землю. І я закликаю солдатів і офіцерів не виконувати злочинних наказів. Беркут теж колись відмазувався, що вони виконують наказ. Це злочинний наказ. Залишення наших позицій – це злочинний наказ. Залишення на поталу на тих територіях наших людей, які вивісили українські прапори в станиці Луганській, а відвівши війська, ми їх там залишимо самих, їх розстріляють. Я добре пам'ятаю, як в Лутугіно розстріляли людей, і добре знаю про цю ситуацію, які допомагали нам, коли ми воювали за Луганський аеропорт. Так, я зрозуміла так вашу позицію. Пане Ігорю, ви як вважаєте, оці всі пункти, ці всі пропозиції, чи вони сприятимуть дійсно вирішенню цієї ситуації миру? Знаєте, взагалі, вся ця історія, і Мінські угоди, і формула Штайнмаєра – це найгірший варіант для України. Це просто ми отримаємо непідконтрольну територію. Те, що вона формально буде в складі України, але реально у нас влади там не буде, тому що вибори пройдуть під дулами або під впливом Росії. На кого росіяни, влада російська покаже, того і оберуть. Тобто ми отримуємо територію повністю, знищену. Люди налаштовані проти України, проти українців, вони нас просто ненавидять, тому що вони вважають, що саме ми, саме Україна винна в їхніх проблемах. Не Путін, який розпочав цю війну, не Росія, яка агресор, а Україна. Тобто там психологічна проблема, вони нас ненавидять. Плюс економічна проблема, все знищено, заводи вивезені. Тобто нам Путін знищену територію передає, щоб у нас ще економічні проблеми. Ми повинні їх отримувати. От ви бачили, да? Що держава України повинна підтримувати, тобто платити пенсії, соціальне забезпечення, по безробіттю, відновлення і так далі. А там же ж немає нічого, ви розумієте? І ще й люди, і немає кому працювати. Тому це найгірше. Нам найкраще, найкращий варіант – це відмовитися від цієї території, але через референдум. Провести референдум в Україні, щоб дозволити їм визначитися. Ну, то Офісі президента, зокрема, сподіваються завершити війну на Донбасі за рік. Про це, посилаючись на джерела, власне, повідомляє видання «Українська правда». Мір любов. За даними «Української правди», в Офісі президента покладають величезні сподівання на саміт лідерів Нормандської четвірки. У команді президента сподіваються, що він відбудеться уже у жовтні. На цьому саміті, як кажуть на Банковій, або буде досягнутий проривний прогрес, або доведеться будувати по лінії зіткнення стіну. І це не метафора. Що стосується часу, Зеленський і його команда поставили собі, як розповідають в президентському оточенні, внутрішній дедлайн. Війну на Донбасі слід закінчити за рік. Ви маєте певний досвід. На вашу думку, за рік вдасться війну завершити? Ви знаєте, ні, то її можна завершити і за тиждень, якщо Путін звідти забере тих 560 танків, яких не замічає ОБСЄ. Ви знаєте, от пані Тальявіні, яка представниця ОБСЄ, яка підписувала Мінські угоди, була представником від ОБСЄ, вона ж точно так само підписувала
в Грузії під час війни в Грузії Абхазію. Та сама людина, те саме ОБСЄ. Вони в упор 5 років не бачать там російської армії. Вони не бачать буків, вони не бачать танків. З приводу відрізати, відмовитись чи референдум. Дивіться, є лінія фронту. Да, ми можемо сьогодні тримати лінію фронту. Ми не можемо фізично звільнити. Ми можемо тримати лінію Треба фронту. тримати. Нехай буде Просто лінія фронту. укріплювати і тримати. Для окупанта окуповані території мають бути черяком на одному місці, а не для нас. Саме так. Тому що сьогодні йде війна не на знищення солдата, а на знищення держави. І в економічному сенсі. Якщо нам цей головний біль зараз отак от впарять в такому сенсі, тим більше вже Зеленський заявляє, що ми маємо там відбудовувати. Не агресор, не той, хто розбомбив це все, не той, хто вивіз ці заводи, Топас, який виготовляв Кульчуги, Луганський патронний завод. Ні, це ми маємо відбудовувати. Можливо, Зеленський надіється, що Євросоюз дасть денег, і вони тут от бистренько з кандачка, бистренько ці деньги освоять. Не вийде так, не дасть Євросоюз. Вони зараз ладні здихатися проблеми України, як і Сполучені Штати, так і Велика Британія, Меркель, Німеччина і Оланд, тому що їм потрібен Путін, їм потрібно... Макрон, перепрошую. Оланд, до речі, починав цю процедуру, там, це довга історія, як буде колись нагода, розповім. Справа в тому, що їм потрібно якраз таки найшвидше почати торгувати, тому що на них в себе в державах давить бізнес, що ми втрачаємо гроші. Там ще була пропозиція така стіну збудувати. Як вам ця пропозиція? Саме так. Нам треба тримати периметр. Що нам треба будувати зробити? Стіну, мова йде про фізичну стіну. І фізично будувати укріплення, фортифікаційні укріплення, підводити озброєння, тяжке озброєння і просто підходити, отак от і сказати, от сюди там скільки, 2, 3, 5 кілометрів, ми будемо відповідати. Звідки б не стріляли, ми будемо відповідати і знищувати все, що там буде. Треба тримати периметр. Треба сказати, все, ми, от я почав, що треба провести референдум тут. Який референдум? Дозволити провести їм референдум про самовизначення. Але визначення таке, або вони самостійні, або вони в Росію, або вони повертаються в Україну. Але в Україну вони повинні повернутися тільки на наших умовах. Ніяких особливих статусів. Навпаки, пониження громадських прав, фільтрація всіх людей, які були причетні до військових і так далі. Розумієте? Тільки на таких умовах. На оцих умовах не можна ні в якому разі повертатися в територію, тому що це буде постійне джерело нестабільності і чорна діра для фінансів. З Донбасом зрозуміло, дуже багато про нього говориться, але у цих і у Мінських угодах, і у цій формулі Штайнмаєра нема взагалі згадки про окупований Крим. Як бути з Кримом? Дивіться, перш за все, якщо ми будемо все-таки послідовними і вести свою позицію, послідовно диктуючи порядок денний, то всі санкції проти Росії якраз і починалися через Крим і були прийняті виключно через Крим. Почнемо з того. Вони посилювались потім завдяки Донбасу. Тому в цьому контексті ми маємо бути послідовними і постійно це згадувати. В нас була антипутінська коаліція. Її один телефонний розговор великого фахівця поламав, і на сьогоднішній день ми маємо втрачену позицію з переговорних процесів, в тому числі з Меркель і Макроном. Хтось сказав, що там Трамп приїде долучитися до нормандської четвірки. Розумієте, коли квартал намагається перемогти КГБ, от в цих шашечках, фішечках, ніколи не виходить нічого. З цього вийде все рівно паровоз. Розумієте? От все рівно вийде паровоз, і нам його ту лямку прийдеться тягнути. То я так фігурально виразився, але тим не менше... Взагалі складається враження, що Крим винесли за дужки. От ваша думка, яка? Це їхня була програма. Саме так. От я підтримую колегу про те, що європейцям потрібен формальний привід зняти санкції і почати економічні стосунки, торгівлю з Росією, тому що вони економічно втрачають. Вони все це роблять не для України. Їм, по великому рахунку, наплювати на Україну, на життя України, на український народ. Вони турбуються про свої країни, про свій народ, про свою політику. А вони втрачають і політично втрачають. Тому вони зараз тиснуть на нашу владу, в тому числі на Зеленського, для того, щоб підписувати щось, щоб їм можна було зняти санкції і почати торгувати. А Крим вже забули, дійсно забули. Можливо, Сполучені Штати будуть тримати санкції, але головні санкції – це якраз Європа, яка найбільше торгує з Росією. Тому я не знаю, зараз ніхто нічого не говорить про Крим, вони кажуть про недоторканність території, про незалежність, але ми мали Будапештський меморандум. Що з цього вийшло? Нічого. Вони про нього забули, хоча повинні були забезпечити недоторканність української території за те, що ми здали ядерну зброю. Все забули, розумієте? От в цій ситуації взагалі все міжнародне право, публічне міжнародне право, воно втратило будь-який сенс. Це просто зараз форма, суті немає. Тому що всі ці домовленості, і та й НАТО, і все, воно не виконало свою функцію. Особливо міжнародний договір під назвою Будапештський меморандум. А як повертати Крим?
Дивіться, Крим можна повернути двома шляхами. Я би все-таки, знову ж таки, вчившись колись історії, все-таки робив би ставку на позиції міжнародного права, які дозволяють народам на самовизначення. Є кримськотатарський народ, в них є право на свою територію, мається на увазі самовизначення в контексті права на свою територію. Починати звідси. Тому що якщо зразу казати, давайте заберемо Росію, Росія нам не віддасть. Ну давайте будемо відверти. Воювати з Росією сьогодні ми не маємо фізичної можливості, нас не хватить, як то кажуть, цього. Міжнародна спільнота, система колективної безпеки трісла по швам з моменту, як Путін переступив кордон України в Криму. Розумієте, все. Нам немає на кого надіятися, що от зараз санкційний тиск, так, він є, сьогодні Путін його відчуває, але формально за Донбас, я думаю, що його може зняти. Тому в цьому контексті все-таки я вважаю, що Крим має для Росії бути колосально дорогим задоволенням. Я вважаю, що жоден потяг, рейки, там що там, автостанції будують. У нас там вже зараз водичка, вроді кажуть, по деяким каналам щось там кудись пішла. Я там останнім часом не в курсі, бо я в Криму не можу бути і не був з періоду окупації. Тим не менше, електроенергія і так далі, туди ніщо не має постучатися. Ви знаєте, я коли розмовляв з кримськими татарськими представниками кримсько-татарського народу, і коли ми починали блокаду Криму в 15-му році, вони казали: хлопці, блокуйте, ми потерпимо, аби тільки їм, гадам, було тяжче. Розумієте? І я це підтримую. Тому що людям, звичайно, ми мусимо боротися за людей і так далі, але в цьому контексті, на міжнародному праві, я вважаю, в міжнародній арені нам потрібно відстоювати позиції, оце от право корінного населення, тоді не буде в нас там зараз щось там Туреччина збирається зробити, щось там з Кримом, якісь там виставки, щось там проводити. Ні, там був цей економічний форум. Так, я це Росія хотіла. Росія хотіла і так далі. Ну, вони ж заграють з Туреччиною. Добре, ми вже вашу думку зрозуміла. Ваші пропозиції, які по поверненню Криму? Коротко, будь ласка. Дивіться, юридичних підстав у нас достатньо для того, щоб Крим повертати. Це українська територія. Тому нам немає великої необхідності ще отримувати там якесь рішення чи що по визначенню корінного населення. Перше, що треба робити, це покращувати життя в Україні. Треба, щоб психологічно кримчани захотіли повернутися. Це перший крок. Треба піднімати економіку, піднімати соціальні стандарти, щоб вони захотіли в першу чергу. А потім уже треба чекати, поки Путін піде від влади. Тому що поки Путін буде при владі, Крим, на жаль, ми мирним дипломатичним шляхом не повернемо. І в Росії достатньо економічних ресурсів для того, щоб утримувати Крим, який би він не був для них дорогий. Росіяни будуть голодувати, але Крим вони будуть тримати тільки для, як то кажуть, із принципу. Тому єдиний шлях – це економічне зростання України і чекати, коли зміниться політична ситуація в Росії, і тоді вже тиснути дипломатично і так далі. Дуже мало часу у нас залишається. Хотілося б ще декілька слів сказати про війну інформаційну. Суд відмовив у скасуванні рішення Нацради стосовно телеканалу 112. Давайте слухати чому. Розглянувши докази та доводи заявника щодо необхідності вжиття заходів забезпечення позову, суд прийшов до висновку, що не вбачає підстав для задоволення відповідної заяви. Наразі позивачами не надано суду достатніх доказів в обґрунтування заяви та належних доказів наявності очевидної небезпеки заподіяння шкоди їх правам, свободам та інтересам до ухвалення рішення у справі. А власнику телеканалів ЗІК, 112 та Ньюзван Тарасу Козаку повідомили про підозру. Давайте послухаємо, за якими статтями. Сьогодні мене допитували за 3 статтями. Одна стаття – це тероризм, друга – це фінансування тероризму, а третя – легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом. Це для мене було сьогодні новиною. А буквально по одній репліці, як ви сприймаєте таку новину? Для кого не секрет, що це гроші Медведчука. Медведчук через свою дружину має певні заводи, які мають ексклюзивне право на поставку палива в Ордло. Я думаю, що цей ланцюжок якраз і може призвести до підтвердження даних. Ну, ми про це говорили, і я думаю, що якщо це буде логічне завершення мати цьому, то буде супер. Щодо цього рішення, я вважаю, що, напевно, недостатньо професійно підготували документи. Я також вважаю, що є підстави, є докази незаконної діяльності пана Козака і цих каналів, але просто правоохоронні органи не професійно підготували заяву в суд. Дякую. Ігор Лапін, Ігор Шевченко були гостями нашої студії. Ефір АТР продовжує прайм. В гостях Романа Скрипіна, Соломія Бобровська, народна депутатка від фракції «Голос». Я Катерина Вишневська, прощаюся з вами. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте.
Проект «Мост» вітає вас! Украина попала в такую ситуацию. Мы втянуты в скандал.